продається BMW 320 99-го року, 2.0 турбодизель, в кузові Е46. Машинка темно-синього кольору. По кузову ржавчин ніде немає. Є тільки на багажничку от уздуття. І от в цьому місці теж так здуття пішло, але ржавчини немає, тільки так піздуло краску. Так, по салону. Салон на трапці, чистенький. Затерти тільки отут от трошки сторона. Та. От такі от торпеда без колів, чиста, ціла. Машинка обслуговувалась в Німеччині. Так, штатна магнітолка. Має кондиціонер. З прибомбасів більше нічого нема. Так. Тут все працює. Такі от ззаді вони на ручці стекла, спереді стеклоподйомники на електриці.